Так, мои хорошие, мои любимые, я в этом, я не пропил, ой, господи, во Львове, доперлись совсем до Львова. Это наш, это сам, это такой зал, сейчас покажу, подождите. Так, ты, привет, ты где находишься? Во Львове. Ой, вот это Крио-де-Жанейро город, кто не знает, это представитель яркий. Это табло, мы во Львове, такая люстра красивая, гляньте. Ой, смотрите, а это как буфет у бабушки моей, да, не такий був. Вот такий, як сервант. УЗ написано, українська залізниця. Як сервант, не такий інтересний. Я з дурдома. Так, підожди. Короче, гляньте, скільки це наші чемодани. Це ми їдемо з такими, кількістю чемодан. У нас тут велика група збирається. Новий чехол чи новий телефон? Та ні, це ж тут же був. Ось така група наша, мої хороші. Львовський вокзал. Ось та люстра мені подобається, така велика. Така я велика. Я вже на всіх язиках розговорюю, ні одного не знаю, слушай. Так, кудись іду, кудись бреду. Хочемо поїхати в центр, погуляти, я нічого ж не знаю. Це такий от вокзал. Якщо видно, то там сонце світить. Господи, нічого не видно. Ось такий вокзал. Такі статуї. З тобою взяти брати? Та зачем мені треба? Що ти будеш там їсти? Не будемо їсти. Ой, там вон жаби, чи риби, чи що. Перший раз во Львові, ніколи не був. Ні, ніколи, це по проїзду. Зараз треба центр, а ти знаєш, де центр, да? Ось такий вокзал ми. Красивий львовський вокзал. А де ж трамвай, туди? Ну, пошли куда-нибудь уже. Мои хорошие стоят трамвай в Тамбове. Все, познакомимся с Тамбовым, львовскими женщинами. Хорошие тоже. Уже познакомимся тут на вокзале, на перроне. Нормальные. Почули, что я с Игорем балакаю, а Алексей по телефону. А я говорю, Игорек, привет, мне тебе слово. Пан Игорь, люди смеются, говорят, слышно, что вы не отсюда, что вы все равно. Говорит, у нас тут все нормально, пусто.